І, на жаль, ковід не єдина хвороба, якої варто берегтися українцям. 41 випадок гарячки Західного Нілу виявлено в Україні протягом серпня. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я. Лише у столиці від цього захворювання померли троє пацієнтів. Які ризики хвороби? Як уберегтися від зараження? Про це говоритимемо далі з Наталією Іванченко, лікаркою-інфекціоністкою, директоркою Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пані Наталія, вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Будь ласка, розкажіть докладніше про цю от гарячку Західного Нілу, історію її появи, наскільки вона небезпечна і хто в групі ризику? Ну, напевно, варто розпочати з того, що хвороба є, в принципі, не нова. Про неї відомо ще з 1939 року. Але вона більше є притаманна для країн Африки, країн Південної Америки. Хоча, починаючи, напевно, з 88-го року, періодично реєструвалися спалахи цієї хвороби і в Європі, зокрема, в Румунії був великий спалах захворювання на гарячку Західного Нілу. І хвороба характерна тим, що вона викликається вірусом, але фактично резервуаром цього вірусу є близько 15 різноманітних видів птахів. А переносниками є звичайні комарі. Тобто для того, щоб інфікувалася людина, повинен комар кусити птаху і потім вкусити людину. Власне, в птахах тривалий час відбувається циркуляція вірусу. І якщо такий комар кусає людину, він її інфікує – то впродовж від 4 до 14 днів триває так званий інкубаційний період від моменту потрапляння з будника до появи перших клінічних ознак хвороби, і людина може захворіти. Але 80% людей хворіють стертими формами, незначне нездужання, яке не викликає якогось значного погіршення самопочуття. І лише 20% людей – можуть захворіти бурхливо, з підвищення температури тіла, раптового головного болю. Можуть виникати болі в м'язах, зокрема, найбільше, напевно, в шийних і в поперекових м'язах. Збільшуються лімфатичні вузли, може виникати тошнота, блювота, навіть може бути рідкий стілець. І, власне, з цих 20% у 1% людей може розвинутися такі прояви, як запалення оболонок головного мозку, менінгіти, запалення речовини головного мозку, енцефаліти. І літературний огляд описує, що в групі ризику є люди, які мають імунодефіцити, тобто в яких зниження роботи імунної системи. В тому числі це є люди старше 60 років, для яких це природнє зниження імунної відповіді на певні подразники, на певні види збудників. Також люди, які мають гіпертонічну хворобу і цукровий діабет, становлять групу ризику щодо важкості перебігу захворювання. А, звичайно, частіше захворіти можуть ті люди, які проживають поблизу водойм, де спостерігається значна кількість птахів, власне, під час їх міграції. Люди, які працюють поблизу різноманітних ферм, люди, які є мисливцями. І якщо ми говоримо про, власне, території, де зустрічаються випадки захворювання, то Україна, в принципі, не є країною, де, можливо, велика кількість виявлено випадків захворювання. Але, зокрема, якщо все ж таки є ризик, то він більше стосується південних областей, вздовж яких відбуваються ці шляхи міграції перелітних птахів. І також описані декілька випадків захворювання, якщо би перелили кров від людини, яка хвора на гарячку Західного Нілу, то тоді теоретично таким чином може заразитися інша людина. А окрім цього шляху, людина не становить небезпеки для всіх інших оточуючих людей, оскільки переносником є комарі. А ви сказали про переливання крові, але хіба не внесено в протокол аналіз крові перед тим, як, ну, після забору одразу? Ні, це я розповідаю, що в принципі людина не становить небезпеки для інших людей. Єдине, якщо зараз багато ми бачимо в інформаційному просторі повідомлень, описані, що можливі випадки інфікування від людини до людини, а це лише у випадку ймовірності переливання крові людини, яка хвора. Зрозуміло, що цього, тим більше в 21-му сторіччі, робити ніхто не буде, тому людина не становить загрози для інших людей.
Тому задача дбати про те, щоб не було місць масового викладу комарів. Люди повинні пам'ятати, що москітні сітки – це якраз та річ, якою варто скористатися в жаркий період. Якщо десь людина перебуває біля водойми, бачить велику кількість комарів, то існують репеленти, якими індивідуально можна скористатися для того, щоб знизити ймовірність укусу власне комарів і наразитися на небезпеку. Пані Наталія, дуже вам дякую за коментар, за ваш час. Це Наталія Іванченко, лікарка-інфекціоністка, директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Дякую вам. Будьмо здорові. На все добре. Дякую.